Всім привіт! Чергова посилочка з сайту Joom. Взагалі-то у нас тут дві посилочки. Я їх замовляв з різницею в декілька днів. Але оскільки сортувальний центр знаходиться в одному місці, тому китайці вкинули їх в один кульочок і в такому вигляді вона прийшла. Ці посилочки мають бути світлодіодні ліхтарі до велосипеда, передні і задні. Тому я вирішив зробити відеоогляд цих двох ліхтариків в одному відео. Розділяти на два відео сенсу я не бачу. Давайте зараз дістанемо ці посилочки. Ось такі дві маленькі посилочки. Давайте почнімо. Давайте з меншої. І в цій коробочці у нас передній світлодіодний ліхтарик. Ось такий вигляд він має. У нас тут два світлодіодики. Вага його приблизно 105 грам. Має 6 режимів роботи. Заявлена ємність акумулятора 1200 мАч. Час заряджання 3-4 години і час роботи від 2 до 8 годин в залежності від вибраного режиму. Давайте зараз подивимося, що ми маємо в комплекті. А в комплекті у нас сам ліхтарик із кріпленням. Ось таке кріплення. Якщо вам потрібно ліхтарик зарядити, він має якось звідси зніматися. Не знаю як, але ось так він знімається. Кріплення залишається на рулі. Ви його зарядили і потім назад поцепили. Також в комплекті кабель зарядки USB Type-C. Корпус ліхтарика алюмінієвий. Як я вже говорив, тут два світлодіодики. Зверху у нас кнопка вмикання. І я так розумію, це індикація заряду акумулятора. З зворотнього боку у нас гніздо для зарядки. Ну і в принципі все. В цьому ліхтарику у нас 6 режимів роботи. Перший режим це вузький пучок світла яскравий. Другий режим вузький пучок світла 50% яскравості. Третій режим це широкий пучок світла яскравий. Якщо правий світлодіод насвітить на велику відстань, то лівий світлодіод дає об'ємне світло на невелику відстань. Четвертий режим об'ємне світло 50% яскравості. П'ятий режим світяться обидва світлодіоди на максимальній яскравості. І шостий режим це блимаючий. Формально це всі режими. Хоча я не розумію, в чому прикол. На коробочці написано 1500 мАч ємність акумулятора. На сайті 1200. А ну давайте його розберемо. Подивимося, що вони туди поклали. Тому що щось мені це не дуже подобається. Мабуть, потрібно відкрутити ще й верхню кришечку. Ось такі два світлодіодики. Т6. Тут у нас плата керування з кнопочкою. Модуль зарядки. І акумулятор на 800 мАч.
Як бачимо, на сайті у нас заявлена ємність 1200 мАч. На коробочці написано 1500 мАч. А по факту ми маємо 800 мАч, 3,7 вольта. Хоча я думаю, якщо цей акумулятор зняти і перевірити на спеціальному пристрої, то, мабуть, і 800 мАч тут не набереться. Зараз складемо все це назад, попробуємо зарядити і поставлю його на максимальній яскравості, скільки він протримається. Якщо що, то будемо відкривати суперечку і хай повертають хоча б половину коштів. Так, добре, з цим ліхтариком розібралися. Давайте розпаковувати слідуючий. Як можна так запаковувати, що аж порвало коробочку? Да. Ну, ліхтарик на вид цілий, це вже добре. Тут в комплекті до цього ліхтарика в нас є інструкція на англійській мові і на китайській. Сам ліхтарик, кріплення до ліхтарика, кріплення 2 штуки це до пульта керування і кабель зарядки. Зарядка у нас тут micro-USB. На цьому ліхтарику у нас 2 сигнала: червоний і лівий і правий поворотники. Всі вони мають вмикатися з пульта керування. Можливо, ліхтарик якось потрібно ввімкнути. Це в нас гніздо зарядки. Ну. І все? Все? Чому пульт не працює? Молодці китайці. Я так розумію, ця кнопка тільки для того, щоб вмикати червоний сигнал. А, як довго тримати, то вмикаються всі сигнали. Але потім тухнуть. Ну, пульт не працює вже. Ой, блін. Що може бути з пультом? Батарейка. Ось так виглядає плата пульта керування. І працює вона від одної батареєчки. Це в нас батареєчка SR2032. Зараз будемо шукати в себе таку 2025, 2032.
Тепер видно, що пульт працює. Кнопочки підсвічуються під час натискання. Вмикаємо ліхтарик. На цьому ліхтарику у нас є декілька режимів роботи. Перший режим — це світиться червоний сигнал постійно. Другий режим — він блимає. Третій режим — блимає червоний з обома поворотниками. Також окремо вмикаються поворотники. Правий і лівий. Вмикання поворотників супроводжується звуковим сигналом. Давайте зараз розберемо і цей ліхтарик, подивимося. Можливо, і тут акумулятор. Китайці впихнули не той, що треба. За документами у нас тут має бути акумулятор на 900 мАч. Ось так виглядає плата. З цієї сторони у нас кнопка і розпаяні світлодіодики. З іншого боку у нас сама схема. Акумулятор у нас дійсно на 900 мАч, 3,7 вольта. Тут китайці не обманули, впаяли те, що потрібно. І так, зараз на вулиці ніч. Вмикаємо перший режим на ліхтарику. Ось так він світить. Як бачимо, у нас пучок вузенький, але світить він достатньо далеко. Другий режим те саме, але світло 50%. Третій режим, як бачимо, далеко не світить, але дає об'ємне світло навкруги. Четвертий режим те саме, але світло 50%. П'ятий режим – це максимальне світло. І шостий режим блимаючий. А так у нас працює задній габарит і поворотники. Зараз він постійно світиться, блимає і блимає разом з поворотниками. Це лівий поворот, це правий поворот. Підсумку, як бачимо, ліхтарики непогані. За таку ціну, я думаю, варто їх купляти. До цього ліхтарика питань взагалі немає. Мається пульт керування, все працює, все ідеально. Цей ліхтарик також світить яскраво, але китайці трішки надурили з акумулятором. Поставили сюди ємністю у 2 рази менше від заявленої. Зараз я його заряджу, подивлюся, скільки він буде світити при максимальному режимі. І будемо вирішувати, чи варто міняти акумулятор, чи залишимо цей на 800 мАч. Потестив я цей ліхтарик і мушу сказати, що він попрацював на одному заряді трішки більше 1 години. Зараз залишилась одна поділка і вже він світить слабенько. Явно, що акумулятора 800 мАч для цих 2 світлодіодиків дуже замало. Тому будемо шукати сюди інший акумулятор. Спочатку напишемо на Joom в техпідтримку, хай продавець повертає хоча б половину коштів, тому що товар не відповідає тому опису, який був заявлений на сайті. І навіть тому опису, який є на самій коробці. По цьому ліхтарику питань немає. Тут не такі енергоємкі світлодіоди і акумулятор 900 мАч, тому світить він
Ну, в мене він посвятив 2 з лишнім години. І потім я його випнув, тому що сенсу немає його далі тестити, тут все нормально. А з цим будемо перепаювати акумулятор. На цьому все. Не забувайте за лайки і підписку і до зустрічі!